48-річний мешканець Тростянця на автомобілі «Тойота» рухався в напрямку обласного центру. За попередніми даними, водій не витримав безпечну швидкість. Виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем «ВАЗ», що їхав назустріч. В результаті потужного удару автомобілі перетворилися на купу металобрухту, завдавши смертельних травм всім, хто перебував у салонах. Восьмирічна дитина, яка була в автомобілі «ВАЗ», померла після доставлення до реанімаційного відділення Тростянецької лікарні. Таким чином ця трагедія забрала життя 5 людей, в тому числі 8-річної дитини.